Вбили громадського активіста, депутата Кременецької районної ради Віталія Ващенка. Поліцейські шукають убивць. Уже два дні у районі оголошено жалобу за загиблим. 26 травня близько 23 години двоє невідомих осіб нанесли тілесні ушкодження жителю міста Кременець 1968 року народження. Повідомлення було від лікарів, поліцейські виїхали зразу ж в лікувальний заклад. На жаль, поспілкуватися з Віталієм ми не змогли, тому що йому надавали допомогу лікарі. Він був в стані, коли в нього були сильні больові відчуття, і він, ну скажімо так, був не в собі трошки. На жаль, від отриманих травм 2 годині ночі Віталій Ващенко помер. Попередній діагноз – забійні рани голови та гематоми. Тіло направили на розтин. Перша версія, і, напевне, буде основна, його громадська, можливо, політична діяльність, тому як злочинці його не обікрали, при ньому залишилися кошти, залишилися цінні речі, наскільки відомо, ноутбук, і пограбування ми відкидаємо. Хоча також і версію пограбування десь як вторинну будемо розглядати і перевіряти. Чоловіка побили на території його нежилого місця. Правоохоронці звертаються до всіх, кому відомі обставини злочину або хто має інформацію про осіб, причетних до його вчинення, звертатися за телефоном у Кременці 2-22-45 або 102. За фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, розпочато кримінальне провадження.